Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знову знаходимося в селі Миропіль, там, де ми різали акацію, до речі, ось ще з неї стовбур. Який ми сьогодні будемо різати ось цей дах, який ми звільняли, дивіться, який він весь в мху. Ось, а сьогодні на порядку денному у нас треба зрізати оці всі клини. І їх тут трохи багатько. 1, 2, 3, 4, 5. Ну ось ще сливка. І он до в кінці теж оці клини треба позрізати, щоб вони не заважали цьому сараю. І ще он до, як можете бачити, там на дротах лежать гілки, то верба. Її теж треба повністю зрізати, щоб вона не несла ніякої загрози для дротів. Так що такий у нас буде сьогодні робочий день. Ви лишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, радьте його своїм друзям та близьким, а ми полізли. Thank you.
Якщо я на каналі побачу, це... Куди ж ти? Бледний вигляд. Ні, ну дивись, почти. Регочеш, зараз будеш сам закидати. Це називається, як задручити низового. Гена, ти зробив мій день.